Більше 150 спортсменів віком від 8 років взяли участь в обласній першості зі змішаних єдиноборств. Серед учасників змагань – представники 8 спортклубів та Федерації з ендокай карате-до. До виходу на ринг готується каратист Олександр Юкальчук. Відкритий шлем, перчатки, бити льожа можна. Ну, то, що нема в моєму виді спорту. Набратися опиту і щоб в дальнішому вигравати всі чемпіонати. Тим часом 10-річний боєць клубу «Чемпіон» Богдан Ковальчук одержує першу перемогу на турнірі. Він дуже добре проходив ноги та хорошо бореться. Я бив руками, а він не захищався. І через то мені давали більше очків, ніж він. Команду з 30 спортсменів виставив на турнір наставник з бойового самбо Дмитро Мельник. Каже, змагання зі змішаних єдиноборств сприяють вдосконаленню майстерності його вихованців. У нас іде ударна техніка в стойці, в партері, і плюс боротьба в стойці і так само в партері. Тобто бойове самбо і ММА, воно якби, похоже, просто там правила чуть-чуть зовсім другі і екіпіровка одежки. Тобто там в бойовому самбо у нас там куртка є, а в ММА рашгард і або голий трос. Організатор турніру Володимир Соля розповідає, цьогоріч на першість області вперше не запросили команди з інших регіонів країни. За його словами, головна мета змагань – формування збірної на національний чемпіонат зі змішаних єдиноборств. Буде два склади команди. Це перша команда буде юнаки 16-17, 18-20 років. Це одна команда буде. І друга команда – це буде діти 10-11, 14-15 років. Плануємо по максимуму загрузити всі вагові категорії, щоб в кожній категорії були представники Вінниччини. В тому році ми стали десь п'ятими. Ну, будемо надіятися в трійку попадати. Переможцями у загальнокомандному заліку стали бійці тульчинського гепарду. На другому місці – представники Федерації з ендокай карате-до. Треті – спортсмени Вінницького клубу «Січ». Артур Колесник, Ігор Самчук. Новини.